Серцями підставляємо водоспаду цілющих звуків музики Шопена. Саме так назвали концерт всесвітньо відомого композитора учні школи педагогічної практики і студенти Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, клас викладача Ольги Назаренко. Минулої неділі в залі мистецтв Прикарпаття разом з поціновувачами Шопеніани концерт слухали і наші кореспонденти. На початку березня виповнилося 210 років з дня народження відомого польського композитора-романтика Фредеріка Шопена. Це один з найулюбленіших композиторів учнів школи педагогічної практики та студентів-викладача Ольги Назаренко. Вишукано, красиво, світло, ніжно. Прекрасно. Діти дуже люблять грати музику Шопена. Окрім моїх дітей, беруть участь відомі, знані музиканти нашого краю – Ольга Яловенко – вокал і Любов Литвинчук – скрипка. Я дуже вдячна їм за співпрацю. На творчість Фредеріка Шопена мала великий вплив польська народна культура – полонези, мазурки, вальси. Я люблю Шопена, тому що я дуже люблю цей напрямок романтизму, це мій любимий напрямок музики. І я раніше грав ноктюрн Шопена. І я завжди уявляла, що це якесь море, кораблик, хвилі завжди пливуть. І в нього дуже гарна, ніжна музика. Дуже красива. Популяризація творів світової музичної культури – основне завдання в навчанні юних музикантів Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського.